1 вересня. Мільйони дітлахів, сповнені сил та натхнення, вирушають у найтривалішу подорож країною знань. Випробування на кшталт дощу – зайвий клопіт для їх наставників та викладачів, ніж для самих мандрівників. Урочиста німіка. Віршовані настанови, слова подяки і розповіді про силу знань занурюють батьків у спогади, дітей до роздумів та хвилювань. У київській школі-садочку Райдуга це особливо помітно. Та хвилюються діти не від того, що прийшли на свята, а від набутої ще у дитячому садочку відповідальності за виконання своєї ролі у сценарії свята. З 3 років вихователі та вчителі Райдуги розвивають і виховують дитину всебічно та філігранно, пророщують особистість. Цьогорічним нововведенням школи можна назвати хіба що клятву першокласника, яку вони складають на користь країни знань та дисципліни. Ці першокласники не відчують ніякого стресу або незручності, вирушаючи у шкільне життя, бо вони не змінюють ні місця своєї подорожі, ні своїх супроводжуючих. Для них 1 вересня змінило рівень відповідальності та час сніданку. Але ж погляньте, як вправно користуються столовими приборами малеча, встигаючи ще й перемовлятися. Перший урок – здорова конкуренція серед своїх, тепер вже однокласників, і розв'язування кросворду. Так-так, це не примара, діти вже читають і пишуть. Мене 4 роки, і вихованці школи-садочку Райдуга за бажанням мають нагоду продовжити свою подорож країною знань у гімназії «Престиж». Створити такий навчальний загальноосвітний комплекс «Любов та Машкову» надихнули самі вихованці садочку та їх батьки, які не мали бажання розлучатися зі своїми улюбленцями. І ось тепер вже на урочистій лінійці гімназії «Престиж» стоять учні 5 класу, які вперше сядуть за учнівські парти і рушать у подорож незнаних предметів шляхами незмінних теорем у супроводі нових вчителів та кураторів. Радісно та схвильовано зустрічають своїх вихованців педагогічний склад гімназії та її незмінний директор. Я хочу, чтобы дети получили знания максимально такие, какие они могут получить. Все равно дети все разные, одинаково знать все предметы не могут. Но я сказала, не должно быть ребенка, который не понял и не освоил программу на том уровне, на котором он может освоить. У нас все играют в спектаклях, у нас все поют и танцуют, у нас все участвуют во всех мероприятиях, они живут активно жизнью гимназии. И да, но у кого-то лучше получается математику, у кого-то лучше літературу, кого-то лучше пені, ну і слава Богу. Главное, щоб вони були достойними дітьми. Свято і початок нового учбового року – неабияка подія і для самих батьків, навіть з великим стажем. Ми дійсно батьки з великим стажем. У нас 2 дітей, одна навчається в Райдузі, друга навчається в Престижі, саме старша. І надії великі, вони перевірені часом. Тому що гімназія, як і Райдуга, тут, перш за все, це навчання, це знання, це не є оцінка за гарну посмішку. Це дійсно дітей вчать працювати. Якщо дитина сам собі требовательний, організований, йому тут допоможуть преподаватели з його питаннями, які у нього виникають після уроку. Вот. І я вже вдома можу це не контролювати. Хоча, тим не менше, контролювати, безусловно, потрібно. Родителі також повинні участвувати в процесі образування своїх дітей, як і наші преподаватели. Це тільки результат совместної роботи, безусловно. Навчання в гімназії потребує дуже серйозної участі сім'ї також. Одна гімназія, мені здається, повного комплексу бажаних результатів не в силі дати при всіх своїх великих можливостях. Звичайно, і соціум, і сім'я має прикладати дуже великих зусиль для того, щоб діти в житті зайняли достойне місце. На святковій лінійці гімназії лунають інші слова. Проте все спрямовано на мотивацію відповідальної поведінки та навчання. Традиційно у небо підносяться голуби та повітряні квітки з особистими побажаннями учнів. Право першого дзвоника мають відмінники гімназії. І роблять вони це із задоволенням, бо на всіх вже чекає неймовірна подорож.